Пане Костянтине, нас повинна лякати ось поява таких можливостей, чи є якийсь інший секрет? Це видимість просто такого технологічного розвитку, чи це справді поступ з боку росіян? Ну, треба сказати, що росіяни постійно покращують характеристики цих шахедів. Оце перші шахеди, які почали там наприкінці 22-го року по нам використовувати, з них вже мало чого залишилось, крім назви. І не випадково наш Генштаб, коли робить якісь повідомлення про про ракети дронами, тобто атаки дронами, вони кажуть, там пишуть так, що атакували стільки-то одиниць типу шахед, і інші не встановлені дрони. І дійсно зараз росіяни модернізували цей дрон спочатку стосовно фюзеляжу. Якщо іранський шахед – це повністю літий корпус, то росіяни збирали його вже як з вуглепластику. Потім вони почали покращувати його систему наведення, тому що оригінальний шахед, який там коштував близько 20 тисяч доларів, ми тоді ще сміялися з цього, вони поставили ще інерційну систему. І коли ми почали глушити шахеди за допомогою РЕБів, ну, на початкових етапах, то тоді шахед переключався на цю інерційну систему і за допомогою її продовжував свій польот. Потім ми почали сильніше глушити їх, і вони почали чіпляти там CRP-антени для того, щоб не мати таку чутливість до нашого РЕБу. Потім вони заміняли двигун, потім вони зменшували кількість пального, за рахунок цього намагалися збільшити там бойову частину і збільшували її. Там є шахеди з 80 кілограмами вибухівки. Потім у них з'явилися взагалі... Спочатку в гру вступив додатковий виробничий потенціал. Це завод «Купол», який розташований в Іжевській, належить «Алмазантею». І він, основна спеціалізація – це зенітно-ракетні комплекси «ТОР». До цього вони випускали «ОСУ». Міністерство оборони захотіло мати щось на кшталт «Шахеда» на цій технологічній платформі. Але щоб воно мало зв'язок, щоб воно мало і відеозв'язок, і щоб можна було переходити в режим керування за допомогою оператора. І такі дрони теж зустрічаються. Тобто це не всі дрони, це тільки частково. Потім ми пам'ятаємо, вони почали використовувати картки SIM нашого мобільного оператора «Київстар» для того, щоб з їх допомогою через нашу мережу стільникового зв'язку мати можливість хоча б знати, де вони втрачають зв'язок з цим шахедом. І таким чином визначати, де зосереджені наші засоби ППО, наші зенітно-ракетні комплекси або там мобільні вогневі групи. От тоді вони ще не розбирали, де що стоїть. Зараз вони навіть використовують на деяких шахедах старлінки для того, щоб мати можливість, ну, знову ж, не на шахедах, а на типу шахед. Тому що перший був шахед 136 оригінал, скажімо так. Потім з'явилась Герань-1, потім Герань-2. Потім завод «Купол» почав випускати Гарпію-1А. І зараз там чи то вже використовується, чи то на підході Гарпія-3. Оце було повідомлення, що росіяни намагаються розмістити виробництво в Китаї. І я сказав, що, ну, я дуже там сумніваюся в тому, що це можливо, тому що Китай не буде просто поставляти летальну зброю росіянам. Він може поставляти двигуни, комплектуючі, якісь матеріали, але не думаю, що він буде поставляти прямо шахеди. Хоча з американських джерел було повідомлення, що їм відомо про те, що китайці роблять для росіян безпілотники. Ну, може, це йшла мова про інші безпілотники, не знаю. Дуже там туманно все. Таким чином зараз літає три модифікації великого шахеда, тобто завдовжки 3,5 метри. І крім того, літає так звані гербери. Є в такій Росії завод «Гастело», імені «Гастело». І вони виробляють дрони, вони скоріш
не виконують функції камікадзе як такових, вони виконують функції розвідників камікадзе, не ударників камікадзе, а розвідників камікадзе. Вони обладнані зв'язком, вони мають камери і вони можуть дивитися. І саме, скоріш за все, ця зйомка була проведена саме з цієї Гербери. Ну, може, це був вже і Шахет, який мав такі оптичні засоби і лінії зв'язку для того, щоб передавати це зображення, цю інформацію. Чи є це серйозною загрозою? Це серйозна загроза з першого боку, тому що коли вони, наприклад, пускають Гербери, то ми вимушені їх збивати. Вони на екранах радара за допомогою там простого досить такої примочки, вони виглядають на екранах локаторів як дійсно великий шахет. І ми вимушені їх збивати так само, як все інше, тому що невідомо. Хоч він і несе бойової частини, але ж ми не знаємо, чи це шахет, чи це Гербера. Виявити це таким засобом неможливо. Тому збиваємо все подряд, збиваємо багато, і це визиває серйозне напруження серед наших бійців мобільних вогневих груп, зенітно-ракетних комплексів, тому що 100-150 цілей кожної ночі це забагато, це дуже багато. Пане Костянтине, це не такий уже давній засіб використання безпілотників, а от крім України є ще великий досвід і використання, і боротьби із ними. Чи зараз цілком освоюється і пишеться оця історія, і всі протоколи роботи тільки от в цій війні? Ви знаєте, раніше була концепція. Великі дрони, дрони-ударники, які чіпляють бомби, Байрактар, да? Це цілі літаки. Але ці літаки, якщо вони з'являються в зоні враження систем ППО, а це 150-200 кілометрів, в залежності там від ракети, такого іншого, то виявилося, що ці дрони, вони можуть працювати тільки там, де ці засоби ППО суттєво подавлені, коли там РЛСа нема. І виявилося, що всі ці концепції, американська школа, ізраїльська школа з великими дронами, вона не дуже пристосована до тих умов, які є в реальній війні. Розвідники у них є дуже гарні, але ці розвідники також збиваються. Коли ти збиваєш розвідника там за півмільйона доларів або навіть за 300 тисяч доларів, то це суттєво. А події і тактика, і досвід використання дронів в цій україно-російській війні, він показав, що воно повинно бути дуже дешевим, дуже простим, дуже технологічним і виконувати свої функції в конкретних умовах. І тоді можна казати про якусь економію якихось грошей, якихось комплектуючих, якихось матеріалів. От тоді це можливо. А оці великі універсальні, які можуть виконувати все, що завгодно, вони виявилися не такими живучими, як все інше. Тому там навіть були такі повідомлення, що враження одного з об'єктів в Ізраїлі було за допомогою там українських дронів. Я не можу підтвердити цю інформацію, це такі чутки в мережах. Ну, я не викреслював би таку можливість, тому що нам треба налагоджувати співвідносини з Ізраїлем, ми можемо один одному дуже багато чого дати. Важлива річ і важливий аспект. А от захищатися від дронів, які починає Росія обладнувати камерами. Чи то для того, аби наводити, чи то для того, аби просто проконтролювати, нам є чим прямо зараз? Чи це наступне завдання наступного технологічного кроку? Розумієте, це не те, що процес, от вони зробили, ми відповідаємо. Тут обидві сторони, вони рухаються паралельними курсами, один у одного щось вирує, більше вони у нас, тому що у нас сама система розробки дронів і цього технологічного просування вперед, вона більш ефективна, ніж у них. У них добре виходить з організацією серії. І це пов'язано, як не дивно, це пов'язано з фактичним, або це демократичне керування, як у нас, або це тоталітарне, як у них. У них гарно виходить серія, у нас гарно виходить розробки.
Ну, справа в тому, що може не будемо набирати таку швидкість застосування там з можливістю серійного виробництва. Не буде такої швидкості, що як ми хотіли би. Але у нас вона, ну, як так би мовити, незворотня. А якщо ми закриємо цей канал передачі інформації, будемо захищати наші розробки від копіювання, то, скоріш за все, росіянам буде значно гірше, ніж зараз. Хоча, я ж кажу, це дві сторони, які рухаються майже паралельними курсами, і постійно йде якесь вдосконалення. Вони посилюють можливості дронів типу «Шахет», ми посилюємо можливості «Ребо», і це помітно, да? Там 50%, так, як кажуть, локаційно втрачаються. Ну, тобто, мордою в поле. Да? Крім того, у нас посилюються самі засоби знищення. І до того ж засоби виявлення. Краще акустичні системи, краще радіолокаційні станції, краще поле самих цих радіолокаційних станцій, які виявляють ці шахеди. Якщо у нас з'являться прив'язані дирижаблі, на яких будуть розташовані радіолокаційні станції, то це буде ще краще. Ну, всі йдуть в такому напрямку. І вони вчаться знищувати наші дрони, ми вчимося знищувати їх нові розробки. Це постійний процес. Пане Костянтине, а чого вчаться льотчики Корейської Народно-Демократичної Республіки у російському небі? Бо такі навчання теж розпочалися, і, схоже, ми не повинні відокремлено, так би мовити, дивитися тільки на той контингент, який Північна Корея направила, власне, ближче до фронту, і от вони десь зараз у Курській області мають винирнути, так, з'явитися раптом. Але іще й льотчики навчаються. Вочевидь, це система, ну, частини однієї великої системи. Чого вони можуть навчитися? Що це змінює для Північної Кореї і для світу? Ну, зрозуміло, що навчити там за 2-3 тижні пілотів літати на нових літаках, ну, неможливо. Да? То давайте подивимося, які є спільні види, типи літаків у росіян і у корейців. У корейців є Міг-17, Міг-19, Міг-21, Міг-23, Міг-29. Да? Росіяни Міг-29 майже не використовують. Міг-21 вони вже забули, що це таке. Міг-23 також не використовується і забули про це. Але я вже не кажу там про літаки Міг-17 і Міг-19. Це часів ще там 17-й він приймав участь у В'єтнамській війні. Є у північних корейців Су-24 бомбардувальники тактичні, да? Такі, які у нас є. Їх фактично, вони в Росії ще є, але вони їм фактично не використовують, тому що їм на зміну прийшли Су-34, більш ефективні, і поки що у них цих літаків вистачає. І у них є Су-25. З цього можна зробити висновок, що єдине перекриття по літакам таке, ну, серйозне, це по Су-25. Може, корейські пілоти будуть задіяні як пілоти Су-25, тому що Су-25 цих штурмовиків було знищено дуже велика кількість. Якщо брати по всім видам тактичної авіації, то найбільше було знищено саме Су-25. Пілоти, які на них раніше літали і літають зараз, вони вже всі, ну, досить підстаркувати, якщо не пенсійного віку, то підходить до нього. І їх там залишилась вже не така велика кількість самих пілотів, тому що, ну, просто не те, що їх там повбивали, чи вони там порозбивалися, просто вони віком підійшли, а кожного дня ризикувати польотами в тих умовах, які зараз проводяться на лінію бойового зіткнення, ну, це якщо є якийсь привод з цього якось спригнути, то вони намагаються спригнути. І може північно-корейські пілоти саме для цього будуть використовуватись. Крім того, вони можуть за допомогою тих пілотів, які ще літають в Росії, отримати новий бойовий досвід використання цих літаків. Таке можливо. Ну, і я таке припущення зробив. Мені здається, що воно найбільш логічно в цій ситуації. Тому що сподіватися, що росіяни передадуть їм там Су-34 чи Су-35, якщо вони не можуть виконати контракт з Іраном,
який повністю оплатив цей контракт поставки Су-35-х. Якщо їм не вистачає самих цих літаків для себе, вони за рік виготовляють одну, максимум дві партії, а партія – це в них два літака. Ну, тобто це не та кількість, яку вони можуть поставити, яку вони можуть відірвати від своїх повітряних сил. Тому я думаю, що, скоріш за все, мова йде саме про використання Су-25-х. Угу. Важливий аспект. Ну, а щодо нас? Скажіть, будь ласка, от зараз знову і знову з'являються якісь такі невеличкі вкраплення про літаки, якими користується Україна і буде користуватися. От F-16 не стали дивовижно, не змінили ситуацію на фронті, хоча, ймовірно, це може трапитися, я не знаю. Але от зараз так серйозно починають говорити про інші, зокрема про шведські гріпени. І спеціалісти акцентують увагу, що, мовляв, от вони для України гарно би підійшли. Скажіть, будь ласка, на чому базуються ці припущення? Це якесь таке лобі своєрідне, чи це дійсно такі прогнози, оцінка того, над чим варто працювати, чи ведеться робота нині? От коли у нас почались тільки розмови про літаки для наших повітряних сил, наше Міністерство оборони розіслало листи там до наших партнерів з питанням, що ви можете, хто можете, які кількості і таке інше. І тоді прийшли до висновку, що найбільша можливість, найбільша вірогідність – це проведення модернізації літаків F-16 до стану блок 50-52 з відповідними там всіми фаршами, я не буду там все переліковувати, в тому числі всі види озброєння. І якщо б ми дійсно отримали літаки в модернізації, і це було можливо, ми дуже уважно відслідковували всі можливості модернізації, які проходили подібні літаки у всьому світі, то ми дійсно могли отримати літаки на рівні блок 50-52, або там модернізації МЛУ там 7-2, 6-2, і тоді б там стояли потужні радари, які бачили б досить далеко. Вони були б озброєні ракетами «Авраам» з дальністю дії там 180 кілометрів, і тоді вони могли б, і ми казали тоді дуже обережно, що тоді б вони могли створювати загрози для Су-34-х і Су-35-х. Ми не казали, що вони будуть їх знищувати, тому що у тих і радар покраще, тому що самі літаки більшого розміру, тому у них є можливість поставити більш потужний радар. Тобто випромінювання зробити більш потужним, там пряма така залежність. І ми казали, що якщо у нас буде така комплектація, то тоді F-16 – це для нас найгарніший літак, тому що саме такі літаки ми хотіли отримати відповідно до візії розвитку наших повітряних сил, яка була затверджена раніше. Так? Але коли ми отримали, я не знаю, правильно я використовую ці глагол «отримали», чи перекатили, не розумію. Тому що зараз у нас F-16 – це, скоріше, музейні екземпляри, які іноді роблять показові виступи, вони літають, ганяються там за шахедами, і за крилатими ракетами там було не дуже гарний у нас був досвід, коли загинув, на жаль, Мумфіш, великий пілот. Ані по кількості, ані по кількості навчаних пілотів, ані по кількості озброєння, можливості цього озброєння, ми того, що ми сподівалися отримати від F-16, ми близько нічого не отримали. І в цьому випадку, за моїм рейтингом, Гріпен був другий після F-16. Ну, F-16 як потужної технологічної платформи. Але те, що нам поставили, це не є потужною. Верніше, це є потужною технологічною платформою, на якою не встановлено навіть Лінк-16, система зв'язку, система обміну даних між Петріотом, САП-340-овим, Абрамсом, тим самим F-16, іншими літаками.
Цього нема. Нам просто не дали, тому що а вдруг воно росіяни його перехоплять. Uh-huh. Росіяни вже таких систем перехопили. Ця система працює з 80-го року, і таких носіїв цієї системи було uh-huh. перехоплена велика кількість. Пане вона модернізується, змінюється. Можна тоді, як підсумок, час наш вичерпується. Gripen зараз обговорюється як те, що може компенсувати, як те, що є хорошим варіантом, як те, що є досяжним варіантом. В тій ситуації, в якій ми опинилися, Gripen буде кращим літаком, ніж F-16, який у нас стоїть як музейний експонат. Дякую дуже, пане Костянтине. Костянтин Криволап, експерт із авіації, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Дякую, на все добре.